У Кіровоградському районі жителька села Аджемка отруїлася грибами. 42-річну жінку госпіталізували до реанімаційного відділення районної лікарні. Про це день за днем повідомила заступник директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук. Гриби були назбирані в зелених насадженнях села Аджамки. Жінка принесла ці гриби додому, приготувала їх і споживала їх до їжі одна. Уже близько через дві-дві з половиною години жінка відчула перші симптоми недомагання. У неї з'явився біль в животі, діарея, блювання. На даний час ступінь перебігу легкий. Жінці своєчасно була надана медична допомога. За словами Надії Оперчук, в області з початку року це п'ятий випадок підозри на отруєння грибами. Два з них вже підтверджені лабораторно.